нам до вподоби. Бажаю наснаги, бажаю здоров'я, хай серце завжди буде повне любові. Щоб діти приносили гарні оцінки, щоб вас не підводила їх поведінка. Роботи щоденно, щоб вас надихали, і щоб один одного ви поважали. Бажаємо, щоб очі від щастя світились, і мрії, щоб ваші одразу здійснились. Рік мавпи нехай принесе вам дарунки, хай в світі покращаться трошки стосунки. Бажаємо добробуту в кожній родині і миру у нашій чудовій країні. Дідей, бо Україна!